своя полуниця найкраща. Дмитро Соловей з Летичева смакує полуницю, вирощену на власній ділянці. На 6 сотках, у нього, розповів, росте понад 4 тисячі кущів ягоди. Перші свої 100 кущиків я посадив в 2009 році. Відтоді ми займаємося лише збільшуємо або підтримуємо об'єми. Додому Дмитро Соловей приїхав у відпустку. Торік у червні, розповів, пішов до війська, залишивши роботу викладача сольного співу. Служу, захищаю нашу Україну. А все ось це залишилось на дружину, на дітей. Звісно, важко. І тут працювати дуже багато роботи, і домашніми справами. Дуже буде багато планів, але я думаю, це обов'язок кожного чоловіка зараз захищати нашу Україну. Працювати зараз ділиться дружина військовослужбовця Оксана, доводиться за двох. Полуницю вирощують для себе і на продаж. Повинна справлятися. Хочу я цього чи не хочу, справляюся. Звичайно, що важко. Тому що об'єм роботи, може, і не крапко великий, але об'єм роботи є, і якого треба робити, як така, починаючи з ранньої весни, як така до пізньої осені. Чоловік приїхав у відпустку. Що він вам сказав, коли побачив? Що справляємося, але можна краще. Змалечку, згадує Дмитро Соловей, любить вийти на город із куща наїстися полуниць. Хоче, щоб і його діти мали таку можливість. Щоб ягода була чистенька, потрібно застелити. Ось так ми плівочкою застеляємо все. От нас діти, вони прибігають і беруть тут, зривають самі. Донька Дмитра Солов'я Маргарита слова батька підтверджує. Коли захотів, тоді вийшов і цей зірвав, з'їв. Наївся скільки хочеш. Дегустує ягоду з куща син Данило. Солодка. Родина, каже Дмитро Соловей, вирощує полуницю італійської, каліфорнійської, голландської та шотландської селекції. До кожного потрібно підійти, до кожного потрібно заглянути, подивитися. Також кожен сорт особливий. Сортів, якщо чесно, я вже збиваюся, там більше 20. Є такі сорти, які плодоносять і лише весною. Є ранні, середні, пізні, а також є і ремонтантні сорти, які плодоносять від початку сезону і до самих морозів. У нас взагалі люди дивуються, як це так може бути, що у вас осінь, вже майже сніг лежить, а у вас ще є полуниця. От дивіться, сорт один мальга, так? От на ньому вже була ягідка, от нова дозріває, як ви бачите, ось вона викинула нові квітконоси і знову буде плодоносити. Тобто вона от такого безперервного плодоношення. Половина ділянки, зі слів Дмитра Солов'я, відведена під розсаду. Ось це сорт Сан-Андреас, от такі в нього вже от є вусика. Ми їх будемо брати, ось так ми обриваємо, потім залишаємо лише один перший і ставимо в стаканчики. Ходимо, поливаємо, і за дві неділі в нас виростає дуже гарний кущик, велика, гарна, здорова розсада. На службі ділиться Дмитро Соловей, сумує за роботою на ділянці. Цього взагалі дуже багато не вистачає. Там я люблю працювати на землі, для мене це не заробіток, це моє життя, це моє хобі. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.